Національною поліцією України продовжується реалізація проекту «Поліцейський офіцер громади» на території Черкаської області. Саме тому 18 листопада відбулась нарада за участі голів об'єднаних територіальних громад з куратором проекту «Поліцейський офіцер громади» в Черкаській області Прокопенком Олексієм, на якій він надав вичерпні відповіді на всі запитання і наголосив, що успішність реалізації цього проекту залежить від підтримки громади. На сьогоднішній день в Україні проводиться конкурс-проект. Так званий поліцейський офіцер громади. Що собою передбачає поліцейський офіцер громади проєкт? Це проводиться відбір з діючих поліцейських на посади поліцейських офіцерів громади. Поліцейський офіцер громади – це людина, яка працює 24/7 безпосередньо в своїй громаді, за якою він закріплений. Поліцейський забезпечується повністю автомобілем, пальним, обмундируванням, необхідним майном і всім іншим. На даний час в Черкаській області вже до проєкту залучилося 25 громад. Ще 5 громад долучені до конкурсу і приймають участь з можливістю придбання автомобіля безпосередньо самою громадою. Ці автомобілі будуть також обладнані необхідним майном і передані поліцейському офіцеру громади, який пройде відповідне навчання в Харківському національному університеті внутрішніх справ і прийде працювати безпосередньо в громаду вже. Діючі поліцейські громади на даний час проявили дуже багато інтересу до проєкту, також запитують, цікавляться і приймають участь, подають анкети і долучаються до поліцейських офіцерів громади. Ніяких обмежень ні по віку, ні по статі. Якщо людина, є вік у нас, що вже там за 40, чи ця людина повинна прийняти для себе, чи він зможе витримати те навантаження в Харківському національному університеті, де буде фізична підготовка і тактична підготовка. Це все фізично розвинена повинна бути людина. А так обмежень по віку нема. Крім вищої освіти, ще якісь є такі особливі? Наприклад, та сама служба в армії, як раніше була? Він діючий поліцейський вже. Ми набираємо з діючих поліцейських. Тобто це діючий поліцейський, який вже пройшов відповідну первоначальну підготовку, вже працює в поліції, вже знає нормативну базу, тільки йому даються додаткові навики той самий контраварійного водіння, дії в екстремальних ситуаціях, застосування зброї в нічний час. Це все дається безпосередньо під час навчання, яке вони проходитимуть 2,5 місяці в Харкові. Після наради учасники ознайомились з комплектацією автомобіля поліцейської громади та мали можливість поспілкуватися з поліцейськими, які вже працюють в територіальних громадах Уманського району. Пускачі, електропускачі, пневмокусачки для розрізання металу у випадку ДТП чи ще якоїсь надзвичайної події, щоб ДСНС не чекати. Фонар пошуковий. Ось ще, секундочку, універсальний набір інструментів. Американські стандарти, вони вважають, що у поліцейського це все має бути. Все ці електрошуруповер, набори універсальних головок, оцінки, ключі універсальні, викрутки, молоток, бензопила сварна. Пало дерево розрізали і нікого не ждемо. Гумові кулі та гумова картеч для помпової рушниці, це спецзасіб вважається для відстрілу зарядів, споряджених гумовими кулями. Авторегістратор встановлений наперед. Та також, що в поліцейських машинах дуже рідко назад можливість фіксації порушень правил дорожнього руху автомобілем, який їде позаду. Часто таке трапляється, що порушник думає, що поліцейський нічого не зможе довести, якщо він щось порушить, рухаючись позаду. Буває сюрприз деяким. Бронежилет знаходиться на постійному зберіганні. Працюю поліцейським офіцером громади я вже другий рік. До того я пропрацював 4 роки в управлінні патрульної поліції Хмельницької області. Коли з'явився даний проект, в мене були і сімейні обставини перевестися у Уманський район, але саме завдяки цьому проекту і конкурсу я зміг
перевестися без жодних проблем, вигравши конкурс, подавши свою кандидатуру з іншої області і зміг пройти тут конкурс і виграти навіть на конкурсній основі в деяких місцевих поліцейських. В якій громаді ви працюєте? У Поленській об'єднаній територіальній громаді сільській. Ви один там? Ні, я працюю з колегою, нас двоє. Як вам працюється? Чудово в порівнянні. Власне, я не працював раніше дільничним, хоча поліцейський офіцер громади найбільше наближений до посади дільничного, хоч і з додатковими повноваженнями. Але я міг уже на місці, бачачи роботу дільничного, порівнюючи своєю роботою, своїми можливостями, своїми забезпеченням. Ну, це просто небо і земля, посада, до прикладу, дільничного, його забезпечення і моя посада, як я працюю, по яких я стандартах працюю, чим мене забезпечено. Скільки я перебуваю на території громади, що я з'являюся у територіальний відділ поліції там раз у тиждень на нараду чи на навчання. Я не змушений кожного дня знаходитись у територіальному відділі. Я зранку приступив до роботи, я відразу поїхав на територію обслуговування. І вже ввечері з неї повернувся. Я постійно знаходжуся в Русі, об'їжджаю всі села, намагаюся кожного дня побувати в кожному селі, яке я обслуговую. Працюю в громаді 2 роки, прийшов в Соколівську громаду, але яка приєдналася минулого жовтня 2020 року до Жашківської територіальної громади. Тепер обслуговую окремі села в Жашківській територіальній громаді, які були раніше належали до Соколівської громади. Обслуговую 6 сіл. Там так само в цій громаді і живу, проживаю, ну і працюю.